такий цінний досвід дізнатись думку професіоналів. Бо так вдома, коли ти готуєш вдома, що це маму, папа може спитати, там, не знаю, чоловіка. Ну, ясно, що їм смачно, вони привикли до твоєї їжі. Неважливо, що тобі скажуть, але от те, що тобі скажуть, воно по-любому буде дуже важливим і цінним, тому що ти зможеш якось собі зробити свої висновки. Доброго дня! Добрий день! Добрий день! Ви такі гарні! Ну, мене звати Аліна, яка працює інженер-технологом з виробництва цементу за кордоном зараз. Ого! Я теж інженер-технолог. Інженера. У чому полягає ваша робота? Моя робота полягає контролювати якість цементу, процеси, співпрацювати з лабораторією, чи все в нас добре, також змінювати склади цементу, розробляти нові рецептури, шукати шляхи, як би ми могли скоротити свої витрати. Вау! Дякую! Ого! Я вас радше уявляю в ролі моделі під час фешн-фотосесії на цементному заводі, ніж на виробництві. Вам не пропонували таку роботу? Ні, не пропонували, я вже геть червона насправді. Але на заводі це не модель. Є охорона праці, відділ, кожен розуміє, усвідомлює, наскільки робота серйозна. Відповідно, коли я знаходжусь безпосередньо на території заводу, я в берцях з металевим носком, я повністю в формі, яка освічується в касці, в рукавицях, в окулярах. Тому я думаю, якщо ще забрати волосся, можливо, хтось подумає, що просто... невисокий хлопець іде, там важко відрізнити. Bueno, а ви заміжня? Cuénteme. Так. А що ваш чоловік каже на те, що у вас така незвична робота? А я всім кажу, що я взяла лопату і знайшла його в груді цементу. Тому що він теж хімік, теж працював на цементному заводі, одному з перших, де ми познайомились. Потім він переїхав за кордон на кращі позиції. На даний момент він працює з вапняком. А я поки живу з цементом, тому в нас сім'я спільних інтересів. А він в Україні зараз чи за кордоном? Ні, він зараз в Брюсселі. А я також до вас прилетіла з Брюсселя для того, що це моя мрія. І мені і чоловік, і батьки сказали, якщо ти прийшла, якщо ти хочеш, ніяких проблем немає. Іди, роби, це твоє. Я це бачу, щоб я тут навчилась по максимуму. І я таки змогла навчатися, наприклад, у Le Cordon Bleu, вивчитись. А далі я думаю, що я б відкрила якусь малесеньку для початку. Можна кондитерську, а по заклад теж, де було б багато смачного, але здорового. Наприклад, в Брюсселі. Для початку непогано. І все. Ой, боже мой! І що ж ви нам приготували, щоб досягти своєї мрії? Це шоколадний фонтан, незвичайний, з апельсиновою цедрою та з мигдалевими пластівцями всередині також. А може там ще трішечки цементу є? Ні, цементу немає. Фондан дуже ніжний всередині. І головне, шоколад вільно витікає. Ще мені подобається, як ви поєднали апельсин та шоколад. Дуже дякую. Проте ці насадки, які ви використали для кондитерського мішка, знаєте як французькою. Пасе компосе. Уїдьте, ми все пасе компосе. Зірочка – це як пасе компосе, французький моль. Знаєш, що таке пасе композе? Це минулий час. Минулий, закінчений, вже там. Дякую. Дякую. Пасе композе. Пасе композе. Я теж інженер-технолог. Але з харчування. Харчування. І я коли слухав, що ви казали про свій десерт, то мені здається, що ви розумієтесь, якщо додавати щось інше в бетон, то в тебе вийде бетон, але з іншими характеристиками. І ви склад. Так і робили зі своїм десертом, так? Так. Мені подобаються ці нотки, які ви додали.
апельсин. Мені дуже подобається, що не дуже солодкий. Але, можливо, я вам ще потім розкажу свої враження. Дякую. Дякую, дуже дякую. Бонжур! Так, ну що могла приготувати людина, яка приїхала з Бельгії? Звісно, щось шоколадне. З бельгійського шоколаду. З бельгійського шоколаду. Вау! Тільки так. В мене ні разу такого не виходило фондану, щоб було стільки багато рідкого і настільки щільно зовні. Чи у вас якась магія? Не знаю, то ваші там рецептури з цементом повпливали. Аліночко, хороша моя, над презентацією ще працювати треба, але відчувається ваша робота, знання точні по технікам, по кількості інгредієнтів, які ви додали. Дякую. Ваша страва, яка виповнена майже бездоганно. Дякую. Від мене так. Дякую. Фондан ваш виконаний ідеально. Проте у майбутньому я від вас чекаю набагато складніших страв. Я зрозуміла. Мене теж, так. Дякую. Від мене так – це перший крок до вашої мрії. Дякую. І мурашки, і холодно, і жарко, і радієш, і прям все зразу, і прям тебе, не знаю, розриває просто цього всього. Вона дуже начитана, у неї багато практики, і у нього ідеї приходять, ну, типу, дуже хороша ідея. Тісто енергетику воно сприймає, і от як ти його готуєш, так воно в тебе і вийде. Хороше тісто. Маленьке, красивенько. Як бабуся показувала, вчила, робила тісто, я перехрестила, настрій в нас був добрий. У нього є прозвище, що, ну, таке, небольшое, просто 4,5 минути. Тому що вона любить яйця на 4,5 минути. Я люблю яйца, которые готовятся ровно 4 минуты 30 секунд. В общем, Алина у нас специалист по яйцам. Я рад, что такой человек попал мне в команду. Человек, который отлично варит яйца. 4 минуты 30 секунд. Поехали, мужчинка. Со мной, пожалуйста. Алинка, хочешь, возьми легче, я возьму тяжелее. Все нормально. Все, надо бежать. Да, девушка сильная и самостоятельная. Ну, конечно, я сильная девчина, я им так все и сказала. Я тебе кажу, вони ще просто не бачили, як я машину з буксира завожу. Це тобі не тележка з трьома брусками і трьома листами фанерними. А це корова? Ну, це такі, скажімо так, абстрактні. Я бачу хвіст, ноги. Ні, да, хвіст. Це люди. Картини в стилі кубізма. Досвіду художника в мене нема. Значить, єдине, що мене може поєднувати з цією атмосферою, перше, що я вчилась в школі Леонардо да Вінчі, коли жила в Італії. Я дуже пам'ятаю, колись ми робили підробку картин, ну, типу, це якби одне з вид занять, да? І я собі думала тоді схалявити, я навіть не пам'ятаю, що це був за художник. Ну, в общем, я дивлюсь, там реально був один стул. І я вибираю цей стул, і я думаю, що його там перемальовувати, раз-два перемалювала. Але в той момент я навіть не звернула увагу, що там ковер під цим стулом був в мозаїці. І мені цю всю мозаїку треба було чітко перемалювати лінію в лінії. Чую своє ім'я, Аліна, підходьте зі своєї страви. І серце зразу лиш. Аліна, розслабтесь, все добре. Презентуйте нам свою страву. Я приготувала форель, кускус на рибному бульйоні з додатком селери та з ізюмом, щоб була солодка нотка. Також мідія, соус берблан, і в мідію я додала чілі для того, щоб була гострота. І коли ви сказали кускус з родзинками, я був впевнений, що мені не сподобається це поєднання. Але після того, як я скуштував страву, я змінив свою думку. Солодкуваті родзинки цікаво поєднуються з фореллю, а ніжна кислинка соусу збалансовує всі смаки
и надає їм вишуканості. Дякую. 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 Хлопці не куштували мідію, мені залишили. Останній, тому я її. Аліна, вам, мабуть, треба було побільше міді ще покласти, тому що вона надзвичайно смачна, соковита, легесенька гостринка така присутня. І цей соус якраз дуже доречний саме до міді. Непогано, дякую. Дуже дякую. Я не очікувала, що буде аж так багато позитивного, да? От завжди чогось налаштовуєш себе на гірше, не знаю чому. Білий халат і очки прозрачні, такі, типу, хіміки піпець, просто хіміки! Ми раді бачити вас в нашій хімічній лабораторії і хочемо сьогодні вас запросити і провести вам невеличкий урок хімії. І почнемо ми з простої реакції. Починати завжди треба з простого. Вона хімік, вона всі хімічні процеси знає. І я думав, зараз буде буш-туш, якісь взриви, салюти, туш, якісь там реакції, зміна всього. На закуску на сьогодні пюре. У нас пюре з брокколі, а також з селери, грібінець і глазурована морква. Але для того, щоб була хороша реакція, нам треба наш трюфільний реактив. Обов'язково. Я стояв, напружував свій мозок. Як, мені, напевно, треба було, як знаєш, як в цьому є, як в людей X. Лисий цей доктор. Да, на колясці. І він до якогось цербера підключався, чи до чого? До цієї кулі. Він надівав, і тоді він міг по всьому світу лазити, і всіх бачити, і всіх чути. Приблизно мені так треба було сьогодні зробити, щоб зрозуміти, який там був інтертеймент. А на основне ми будемо вивчати основу основи. Розпочнемо ми з реакції Майєра. Тобто з реакції, коли амінокислота взаємодіє з цукрами при нагріванні. І за рахунок чого в нас і буде утворюватись скоринка і ось той запах. От. Також на цьому уроці ми з вами ще пройдемо деглазурування. А Маша, бідоча, починає включати плиту. І так, і сяк, і це. Отут треба якусь кумедну пісню, якусь таку... Satisfaction буде це все робити, тільки не знаю, в ускореному варіанті, бо вже це все було дуже звісно. Просто. Що, не включається? Вона не включається взагалі. Асистент. Вниз. Страшно. Окей, извините. Давай я попробую. Я не розумію. Я зараз її зламаю. А перед цією реакцією нам треба приборкати плиту. Що там її включати, що там її зажигати? Какой-то лок, анлок, там же ты еще это. Я, короче, в общем, зараз переживалась. И думаю, так, у меня сейчас нет времени его, короче, выжаривать уже на сковородке. Потом я смотрю, такой шмандель мяса, как дровяняка. Они что-то берут, это все вот так вот, знаешь, как курицу опатрали и над костром ее держат. Так и они держат этот шмандель мяса. Я думаю, вы его серьезно сейчас будете подавать? Дорогие гости, разрешите предложить вам такой вариант, чтобы я нарезала сразу ростбиф и обжарила его более тонкими кусочками, чтобы эта реакция была быстрее. Вы будете согласны на такой вариант? Дискутимус. Робіть те, що вважаєте за потрібне. Добре, дякую. Так, я подрастраюсь немножко, але ж надо тримати марку. Ну, все так, як положено. Пожарили, додали гриби, зробили соус, сказали, що це ще, значить, ми робимо деглазурування, да? І десерт. І трошки побачимо, як себе ведуть продукти на молекулярному рівні. Розпочнемо зараз з сервування. Давай. Я давлю. Я давлю. Вона нікуди не йде. Іде, іде. О, засильно. Вов.
Ми візьмемо ще рідкий азот для того, щоб ви побачили, як себе продукти ведуть в мінусовій температурі. Наша малинка замерзає, і ми можемо її навіть ложкою або будь-яким предметом розбити. Нарешті ви підійшли до нас, а то щось там чаклуєте далеко. Я дуже переживала, щоб не зіпсувати вам наряд. Дякую. Чесно кажучи, жоден клієнт не хоче почуватися дитиною. До того ж, ви на кухні, а не на хімічному майстер-класі у школі. Ну, скуштуємо. Цікаве поєднання ростбіфу з корицею. Просмажка м'яса така, як потрібно. Дякую. Так, дякую. Щодо страви. Я відчуваю, що ви і біле вино, і тім'ян використовували, так? Да. Я відчуваю, що є навіть крихітки десь трюфельної пасти. Так. Соус смачний, проте, як на мене, занадто вершковий. Ви знаєте, оця надлишкова вершковість, вона повністю закриває у відчутті усе інше. Гребінець добре. Дякую. Це чізкейк, наскільки я розумію, так? Малиновий. Повторю слова Ектора, що це трошечки по-дитячому. Це, якби це були діти, воно б виглядало якось кумедно, захоплююче. Але вже для вас, таких елегантних, хотілося б вишуканішої навіть подачі того соусу. Я розумію, що щось не спрацювало. Шприц, трубка. Текстура чізкейку красива. Коржик трошки хотілося б більш золотавий, щоб був внизу. Там є чілі. Чілі в якому із соусі? В рожевому чи в рожевому? В двох. В одному більш виражений, в одному ще менше. Можете повертатися на місце зі своїми стравами. Аліно, ви були однією з найсильніших учасниць в цьому сезоні. Саме тому ви дійшли до дев'ятки найкращих. І мені шкода, що ви не дійшли далі. Адже ваша страва сьогодні має дуже багато грубих помилок, через які ми мусимо з вами попрощатись. Так. От. Ой. Дійсно, я бачила, що сьогодні я була, скажімо так, найгіршою. Моя робота сьогодні дійсно не була гідна того, щоб тут бути. Ні, в першу чергу я б дуже хотіла подякувати вам за ту школу, яку я тут прийшла. Ребята. Ой, я сподіваюся, що я нікого нічим не образила. Я вас обіцяю. Кітель була моя мрія, але...